Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин вівторка, 12 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Близько півсотні жителів Хмельниччини долучилися до акції «Ні продажу землі», яка розпочалася о 9 годині ранку в Києві та триває досі. Про це повідомив керівник штабу Національного корпусу Хмельницької області Єгор Дінісов. Додає, вони з представниками вказаного штабу долучилися до акції, яка відбулася вчора в Хмельницькому та сьогодні, яка в столиці. Ми безпосередньо не хочемо допущення того, що можуть проголосувати безпосередньо в будь-який момент. Тому ми, тримаючи руку на пульсі, просто не хочемо допускати прийняття законів, які розпродадуть землю України. Сьогодні ми були під Верховною Радою, де, власне, був, скажімо, стояла сцена, яка з прихильниками за продаж землі. Виявляється, що навіть є прихильники того, аби розпродати нашу країну. Представники, скажімо, і делегати від національного корпусу, від інших організацій залишаються з ночівлею під Верховною Радою, а безпосередньо вже завтра ми так само знову приїдемо і продовжимо вистоювати наші права. Нагадаю, цього тижня Верховна Рада розглядатиме законопроєкт за номером 217810 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Остаточне рішення, після якого відкриють ринок землі, мали прийняти вчора на черговому засіданні Погоджувальної ради, але його перенесли. 8 дітей з тематичними плакатами сьогодні стояли на тротуарі в Хмельницькому. Так поліцейські та громадські активісти намагалися переконати водіїв не нехтувати правила дорожнього руху. Учасники – школярі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13. Акція відбулася в рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху. Нагадаю, від початку року в обласному центрі та на двох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція, Н-03 та М-12, сталося 1534 дорожньо-транспортні пригоди, в яких травмувалося 250 людей, 23 людини загинули, повідомила старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Теплопостачання будинків у Хмельницькому в денну пору за температури більше 10 градусів тепла автоматично вимикається. Про це каже директор міського комунального підприємства «Теплокомуненерго» Володимир Скалій. За його словами, тепло тимчасово подаватиметься за графіком гарячого водопостачання, тобто в вечірній та нічний час. Відновлення цілодобового теплопостачання планується, коли показники температури повітря будуть нижче 10 градусів тепла. Щодо плати за теплопостачання, то нарахування проводитимуть згідно показів будинкових лічильників на тепло. Володимир Скалій додає, автоматичне регулювання тепла є майже в усіх будинках міста, а там, де цього нема, ведеться робота щодо автоматизації. Сквер громади створили в Чемеріцях. У центрі викладеної бруківкою алеї є камінь «Магдебурзьке право» та плити з написами назв 34 населених пунктів об'єднаної територіальної громади. Ще 8 таких каменів залишаються безіменними, розповідає Юлія Повар, заступниця Чемеровецького селищного голови з гуманітарних питань. З її слів, саме стільки сіл в майбутньому планують доєднатися до Чемеровецької об'єднаної територіальної громади. Центральна плита, вона називається «Магдебурзьке право», якщо ми пройдемо далі, врядуємо разом. Чому так? Тому що з давніх давен, ще з 1500-600 років, саме три села, які були на нашій території, мали ось це «Магдебурзьке право». Це були села Черчі, Збриж і Чемерівці. Ну і тому якби логічно, що центральна плита «Магдебурзьке право» об'єднала навколо себе усі села. Заступниця голови розповідає, відколи сквер відкрили, жителі Чемеровець схвально відгукуються про цю ініціативу працівників селищної ради і приватних підприємців, які долучилися до облаштування зони відпочинку. Росли старі клени, горіхи, люди просто собі ходили, збираючи ці горіхи, і такої якби зони відпочинку тут не було. Було багато нарікань, навіщо вирізати зелені насадження, але коли люди побачили, що ми їх оновили, осучаснили, тут є зона Wi-Fi, тут зручно відпочивати, очікувати когось, зустрічатися. Тому якби ідея оновлення скверів прижилася, і в майбутньому ми плануємо ось так рухатися в цьому напрямку до завершення оцінки цієї центральної частини і переключитися уже на прилеглі території. Повну вартість облаштування алеї і скверу не підраховували, каже Юлія Повар. З її слів, селищна рада виділила з бюджету громади близько 500 тисяч гривень. Працівники виходили тричі на суботники, де толокою впорядковували територію, висаджували дерева і кущі.
Приватні підприємці за свої гроші виготовили 8 лавок та 6 ліхтарів. 15-річні хмельничани Всеволод Клімов та Аміна Гончар стали чемпіонами світу з греплінгу в столиці Азербайджану. Аміна – вихованка тренера Дмитра Павлюка, крім золота, здобула ще й бронзу в змаганнях юніорок. Вихованець тренера Олексія Жижанова Всеволод Клімов став переможцем у категорії «Кадети». На тренуванні цього спортсмена побували й ми та розпитали про його першу в житті перемогу на світовій арені. Бій за вихід у фінал чемпіонату світу Всеволод Клімов провів зі спортсменом із Казахстану, чемпіоном своєї країни та першим номером в категорії 73 кілограми серед казахських кадетів. Ми з ним боролися в 3 хвилини. Але в кінці я його виграв достроково задушливим прийомом. 15-річний Всеволод Клімов займається єдиноборствами 9 років. За цей час виконав нормативи кандидата в майстри спорту з дзюдо і греплінгу. Його тренер Олексій Жижанов каже, саме прийоми дзюдо допомогли виграти фінальну сутичку з суперника з Азербайджану. Всеволод більш дзюдоїст, а греплінг – це для нього нове таке, новий вид спорту. І він використовує дуже багато техніки кітків. Самим греплерам дуже важко боротися з такими спортсменами, які вміють кидати зі стійки. Фінальний переможний бій, каже тренер, гуртом дивилися онлайн у Хмельницькому. У нас було тренування з старшою групою, і ми всі разом, всі команди дивилися за тим, як наш Всеволод стає чемпіоном світу. Підготовка до чемпіонату світу у Всеволода розпочалася в квітні. Я тренувався по 3 рази в день. Це один раз зранку, пробіжка 5 кілометрів, потім ранішнє тренування теж йшло або на серце, ну, на кардіо, або на витривалість. І вечірнє вже було як партер або піше дзюдо. У мене були майже всі умови, оскільки в інших клубах близько такої можливості немає. Всеволод – перший вихованець тренера Олексія Жижанова, який здобув звання чемпіона світу. Хлопці займаються вже 9-й рік, от за 9 років, це мій перший набір дітей, за 9 років ми виховали першого чемпіона світу. Я ще ніколи не перемагав на змаганнях такого великого, високого рівня. Те, що я поставив собі таку планку, це дуже добре, оскільки я її вже не маю права опустити нижче. Я буду займатися так старанно, як я її займався, і добиватися, мені здається, ще більших висот. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено, але служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує свою роботу, щоб ви могли побачити більше новин в наших наступних випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.